У день християнського свята Святого Духа митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел відвідав Краматорськ Донецької області. Він передав у дар Свято-Троїцькому собору ікону преподобного Кукчі з часткою мощів святого. Владика звершив літургію, а після богослужіння відбулася хресна хода навколо храму. Сьогодні Торжество начальних братів Святої Троїці на Новознадарній Донецькій землі продолжается, и мы чувствуем сегодня наше духовное единство, мы совершили божественную литургию.